Привіт! Подивившись це відео, дехто скаже, що у Рено проблеми з електрикою. І я скажу так, у Рено проблеми з електрикою. У вживаного Рено проблеми з електрикою. У вживаного BMW проблеми з електрикою. У вживаного Вага проблеми з електрикою. У будь-якого вживаного автомобіля, якому більше, зараз, мабуть, 3-4 років, будуть проблеми з електрикою, з електронікою, з будь-чим. Тож, переходжу вже безпосередньо до проблеми. У мене, по-перше, почав відпадати круїз-контроль. Спочатку він відпадав буквально там на годинку-дві, потім це стало частіше, саме тому я записав відео щодо датчику положення педалі зчеплення. Далі в мене почала з'являтися помилка по вихлопній системі, потім ще додалася помилка по системі впорскування, тобто injection system, і далі педаль акселератора перестала бути такою чутливою. Тобто між моїм натисканням і реакцією автомобіля проходило десь 0,3-0,5 секунди. І це бісило мене найбільше. І все це сталося буквально за 2-3 дні. І коли вже почалась проблема з педалю акселератора, вирішив почитати помилки. Так як я людина яблукова, у мене під рукою був тільки CarScanner. І він показав помилки по мафу, він показав помилки по дросельній заслінці, тобто приблизно я розумів, куди потрібно дивитися, що потрібно робити. Тож я відкрив капот і подивився, що там, по-перше, із фішкою. Перше, що потрібно оглядати, це саме контакти. Я оглянув контакти на МАФ, я оглянув контакти на інші датчики, які тут поруч знаходяться, і побачив наступне. Фішка, яка йде на дросельну заслінку. На третій лагуні дизелі має 5 контактів. І зелений контакт, зелений дріт, як бачиш, переломився. Тобто він просто зламався. Однією рукою знімати не дуже зручно, тож зніму і покажу ближче. Ось сама фішка, переломлені дроти, їх там 2, і білий також почав вже. І перше, що я почав робити, це шукати цю фішку в інтернеті. І побачив ось такі цифри. Не дуже прикольно. Сколько? І побачивши ціни, я зрозумів, що натхнення в мене набагато більше, ніж грошей, тож я вирішив повністю відкусити цю фішку і, можливо, щось зможу зробити самостійно. Кінчики залишив невеликі, припаятися вистачить. І якщо що, паяти там так само буде зручно. Пішли дивитися, що можна зробити. Дану фішку дуже легко розібрати. По-перше, можна зняти ось цю білу частину, захисний ковпачок. Він фіксується на 2 піни і знімається доволі легко. Тож тепер маю доступ до контактів. Це в нас мама, і вона не така стандартна, як на більшості контактів. Ззаду на кожному контакті стоять ущільнювачі, для того, щоб туди не потрапляла влага. Сам контакт я витягував вперед, обережно, щоб не пошкодити, бо замінника його немає. Він має фіксатор збоку, яким фіксується у самій фішці. Зніму старий дріт, припаяю новий і так само зроблю із усіма контактами, які я маю. Тобто припаяю додаткові дроти. Ось так це буде виглядати. Стару фішку я вставив на місце, стало нормально, контакт має бути достатній. І тепер трохи ізоляції і можна паяти до основної групи контактів, тобто під капотом. Термоусадка на місці, окрім одного дрота, який вставляв повністю. Туди буду капати кузовного герметику, знову ж таки, для того, щоб все було заізольовано, щоб туди не потрапляла влага. Вдягаємо білу кришечку і йдемо дивитися, що маємо під капотом. А тут у нас 5 голих дротів. Добре, що я сфотографував, який дріт куди йде. Тож тепер трохи магії YouTube. Оп, вони вже зачищені і залужені. Залишається взяти паяльник і припаяти все на місце разом із термоусадкою, пам'ятаючи, куди що паяти. Паяльник бажано мати такий, що працює від акумулятора.
Ще 3 хвилини і фішка на своєму місці. Всі дроти заізольовані, все має працювати. Тож залишається поставити її на місце і спробувати завести автомобіль. Сподіваюся, це буде працювати. Бо кількість цих помилок просто зашкалювала. Двигун завівся швидко і заглушився тихо. До речі, до цього моменту він в мене заводився довше, і коли я його глушив, було таке відчуття, наче провернуло вкладиші. Круїз так само почав працювати. Можна все це ще обтягнути ізоляцією, але це вже таке. Ну і, до речі, вже знайшов ці роз'єми за нормальною ціною і тобі показую, по яким критеріям їх шукати у Гуглі. Тобто через один роз'єм може бути більше 5 помилок і автомобіль нормально не працювати. Навіть один дріт. Тобі дякую за перегляд. Твій лайк і підписка – це моя мотивація робити далі цікаві відео.